Наталя Могилевська в емоційному виступі шокувала глядачів, розповідаючи про складні моменти, які довелося пережити її донькам під час війни. Вона розповіла, що старша донька взяла на себе велику відповідальність і опікувалася молодшою сестричкою, рятувала її життя та забезпечувала їжею у складний період. Наталя сказала, що нині вони разом з коханим роблять все можливе, щоб повернути старшій дочці дитинство та безпеку, і намагаються донести їй, що є люди, які її захищають та піклуються про них сестричкою. Артистка відзначила, що за 2 роки вдалося створити для дівчат почуття безпеки та любові.